Вільні від страху, вільні від насилля. В Ужгороді відбулася акція проти насильства у родині. На театральній площі підлітки, діти і навіть дорослі запустили в небо десятки кульок, на яких кожен написав свої проблеми, з якими стикався чи не щодня. Написала про страх, написала про неравенство взагалі. Кожна друга дитина хоча б раз у житті ставала жертвою фізичного насилля. Аби забути про все наболіле, в рамках проєкту «16 днів проти насильства» і дорослим, і малим ужгородцям вирішили влаштувати захід, аби вкотре нагадати, що замовчувати про свої сімейні складні обставини не варто. Це впливає як і для чоловіка, так і для жінки. Для чоловіка це така манера спілкування в сім'ї. Тобто, якщо дитина бачить, хлопчик, бачить приклад, що тато б'є маму, він буде робити те ж саме. Якщо дівчинка бачить такий ось приклад, то в майбутньому, коли вона виросте, вона буде брати для себе теж приклад, що це для неї нормально. Мама терпіла, відповідно, я теж буду цьому терпіти, і в цьому нічого поганого нема, раз мама з цим нічого не зробила. Сльози, біль, сум, дискримінація. Синці, побої. І це все ми символічно випустили в небо, ніби викорінюючи його із нашого життя. Та все ж найбільше від насильства у сім'ях страждають жінки. Кожна п'ята в Україні хоча б раз у житті зазнавала фізичного або сексуального насильства. Як наслідок, складний психологічний стан і жінок, і дітей, адже руйнуються сім'ї. Деякі із жертв насилля навіть накладають на себе руки. Не можна терпіти. Перш за все, ти людина, так? І ти людина, і я людина. І ти не маєш права мене ображати ні словами, ні діями, ні фізично, ні сексуально, ні економічно принижувати мене не можна. Але в нас є, звичайно, що чоловік б'є жінку або жінка б'є чоловіка. Серед тих 2300 звернень в нас основна маса – це звернення від жінок. Подолати негативне явище можна лише в разі об'єднання зусиль і представників державних органів, і громадських організацій, і кожного громадянина, зокрема. Лише коли про проблему кричати, її зможуть почути.